Таким чином автомобіль їде. Зараз їдемо по нерівностям, нічого ніде не стукає, немає ніяких ліфтів. Рівненько перемикає. При виверті руля теж не чути гідропідсилювача, нічого. Вітаю всіх! До вашої уваги BMW X5. Трьохлітровий дизельний V-подібний двигун. Автоматична восьмиступенева розстайлова коробка перемикання швидкостей. Дуже гарний стан в автомобілі збережений. Вся в оригінальному кольорі, в оригінальній фарбі, не зазнавала ніяких полірувань, шліфувань. Така гарненька, чистенька. Бачимо, збережена як по салону, так і зовні машина. Всі оригінальні елементи, без перетягувань, без перефарбовувань. Має 248 тисяч оригінального пробігу. Повністю сервісована вся, немає жодних помилок по ній. До останнього кілометра обслуговувана виключно на оригінальному BMW сервіс-центрі. Один власник по Швейцарії. В автомобілі є панорамна стеля з люком. Максимально топова фулова комплектація. Не затерта. Вся збережена на оригінальних дисках титанових, бачимо. Зимня резина в ідеальному стані. Стан багажника бачимо, завантажувальна шторка вся чистенька. Не дряпана, нічого такого по ній нема. Всі елементи, які мають бути по задній частині, також є. Багажна шторка, також присутня ще проміжна шторка, така сітчата. При потребі можна розтягувати, щоб відділяти багажне відділення і салон. Має дотяжку багажника. Комплектація фулова, задні парктроніки є. Стеля, немає подряпин, ніяких плям. Нічого такого. Зовні немає ніяких пошкоджень, подряпин, вся в оригіналі. Також всі електрорегуляції всіх сидінь, всі оригінальні вікна, оскління оригінальне. Тут немає жодних подряпин. Дуже збережена, рідкісний автомобіль. Нічого, підкреслюю, не скручувалося, не маємо такої практики. Подаємо автомобілі виключно з оригінальним пробігом. Це наш девіз. Кругові парктроніки стоять. Дуже така нафаршована комплектація, ну максимально. Надійний двигун. Хто знає, восьмиступеневі ці коробки перемикання швидкостей дуже надійні, набагато надійніші за попередні. Там прибрані всі недоліки, враховані, які були раніше в цих машинах. Вона дуже економна, не дивлячись на 3 літра, величезний запас потужності. Можна їхати і кайфувати. Дуже комфортна машина. Всім успіхів, здоров'я, звертайтеся.